В ефірі ток-шоу «Хороший день». У наступні півгодини ми будемо говорити про анонсовані урядом зміни до державного бюджету, які вже одного разу призвели до майже відставки уряду. Вже цього четверга Арсеній Петрович Яценюк вдруге перевірить відданість парламенту ідеям тотальної економії. Що з того може вийти, розбираємось якраз сьогодні. Добрий вечір. Ну, ви зрозуміли, сьогоднішню розмову ми почнемо з відновлення інфраструктури Донбасу, Луганської та Донецької областей, тому що війна, вона, і бачите, обмовився, війна руйнує цю інфраструктуру просто на наших очах. Віктор Пинзеник, народний депутат, екс-міністр економіки та екс-міністр фінансів України, у нашій студії. Хорошого дня, добрий вечір. Добрий вечір. Віктор Михайлович, я от, знаєте, я навіть довго не думав для того, щоб зробити такий своєрідний перелік цих об'єктів. Лисичанський НПЗ минулого тижня горів, аеропорти Донецька та Луганська, ну, фактично зруйновані. Точмаш в Донецьку, Стірол, зараз оцей азотний завод в Горлівці знаходиться фактично в очікуванні якогось там штурму з градів чи що ще. Мости, як мінімум 13, і вони всі дуже важливі, деякі з мостів взірвані двічі навіть. Ну і так далі. Будинки житлові. Ось Луганськ. На цих вихідних бачили, да, що хтось так знущається над нами, телеглядачами, над українцями і знімає, як ракета влучає там в 16-й поверх. Хто за це все буде платити? От красиво Арсеній Петрович розповідає. Ну, відбудувати можемо тільки ми. Ніхто за нас цього не буде робити, але треба розмежувати дві групи об'єктів, бо ви їх змішали докупи. Я ж кажу, багато не думав. Просто от сів і вони в цьому намалював. Безумовно, мова йде про виробничі об'єкти, але є об'єкти інфраструктури, наприклад, завод і мости. Це трошки різного роду об'єкти, бо питання відбудови об'єктів – це, в першу чергу, проблема їх власників. Власники мають зайнятися, вкласти кошти, відбудувати, запустити в робочий стан об'єкт, який їм належить. Коли ж мова йде про інфраструктурні речі, будинки, очевидно, тут участь держави, і це лягає тягарем на бюджет. Це ті неочікувані речі, які ніхто не думав, що колись вони виникнуть, які не могли бути враховані в бюджеті, і на них треба буде додатково реагувати. 3,3 мільярди гривень вже в четвер будуть винесені як цифра, за яку необхідно проголосувати. Тим більше я хочу зауважити, що порівняно з минулим четвергом ця цифра змінилася на 6 мільярдів з позначкою мінус. Як формується ця цифра? Давайте, я навіть не знаю, що сказати вам з цього приводу. Чому? Бо проблема, яку треба вирішити зараз в Україні, це цифра далеко не 3 мільярди. Ви дивитесь тільки на одну проблему, і справді цю проблему ніхто ще не знає цифри. Бо для того, щоб знати цифру, треба, щоб зупинилась війна на Сході. Дай Бог, щоб на цьому, скажімо, ті руйнування, які ми зараз маємо, зупинились. І точні оцінки будуть дані після того, коли припинять стріляти на Сході, коли буде проведена завершена антитерористична операція і сили бойовиків будуть знищені. Тоді будемо говорити про цифри. Але, тобто, я в будь-якому випадку розумію, це мова йде про перший жест. Очевидно, це не останній жест, який треба робити в справі відбудови України. Але проблема перегляду не зводиться до 3 мільярдів гривень.
проблема є значно серйозніша. В додаток до того характеру проблем, які виникають зараз на Сході, виникає проблема додаткового виділення коштів на фінансування антитерористичної операції. Тому що один раз вже переглядали цифру і була збільшена на 7,5 мільярда гривень. На жаль, очікування щодо того, що операція буде завершена, не справдились, і ситуація продовжує залишатись складною на сході України. І армія потребує додаткового фінансування, тому що мобілізовані додаткові сили, необхідні величезні видатки, пов'язані з технікою, з вилітами літаків і так далі, пересуванням. Це потребує коштів, це потребує реакції. І знову ж таки наголошую. Ці два чинники не є далеко єдиними для перегляду бюджету. Ну, вони найбільше просто так на виду, ці дві сторони медалі. Я хочу теж, там от теж зміна цифри відбулася. Минулого четверга 16,9 мільярдів гривень передбачалося додаткове фінансування на потреби оборони, захисту України. А тепер вже виноситься інше, трошки зменшено, 9,1, так? Ні, це не тільки. Ця цифра включала в себе кошти на відбудову. Вона просто... А, з них? Точно. Вона об'єднана була цифрою на АТО і на відбудову України. Але якщо ми говоримо про цей чинник, пов'язаний з подіями на Сході, то до нього треба додати ще один. 13 мільярдів гривень – це втрата бюджету, тому що ситуація в економіці є неочікувана. Тобто тренд, негативний тренд спаду економіки посилюється, а це відбивається на доходах. І оцінка в мене трошки відрізняється, але близькі цифри до того, що дає уряд. Це близько 15 мільярдів гривень втрати доходів, які не йдуть в бюджет. І от бачите, ці дві проблеми, зведені докупи, дають вже близько 30 мільярдів гривень. І знову ж таки наголошую, що проблема не вичерпується тільки цим. Яка ще проблема? Скажіть уже, ви третій раз повторили. Хоча цих названих двох аспектів достатньо для того, щоб на них реагувати. На них треба вже реагувати. Але проблема є значно складніша, бо багато хто вважає, що в нас, якщо є проблема нестачі коштів, то вона зафіксована в статті бюджету. Неправда це. Справа в тому, що частина видатків бюджету проходять поза касою уряду. І дехто вважає, що це не дефіцит. То це той самий дефіцит. Поза тим бюджет дефіцитом 70 мільярдів майже, який є зафіксований в бюджеті, є майже 40 мільярдів, які проходять поза касою бюджету. Це трошки дивно здається для багатьох людей, бо це не нормальна практика, але ця практика вже кількох років. Наприклад, фінансування дірок Нафтогазу, проблем Нафтогазу здійснюється способом, через видаються урядові так звані ОВДП, і гроші, мінуючи рахунок уряду, йдуть прямо на рахунок Нафтогазу України. Але від цього вони не перестають бути видатками. А це сума 40 мільярдів. Так от в тому документі, який був поданий урядом минулого тижня, проблема Нафтогазу виявилася значно складнішою, ніж уряд її показував раніше. Я дивуюсь тільки, чому про уряд не хоче говорити про реальні масштаби проблем. В результаті ця цифра в поданому проєкті збільшується в рази. Я не хочу збивати все докупи, бо навіть наведених цих аргументів достатньо для того, щоб розуміти надзвичайну складність проблем, якими живе країна. І це, якщо говорити просто, то проблема зводиться до дуже простої речі. Тривалий період нереагування на проблеми і життя в борг призвело до того, що країна опинилася в стані неможливості безпечно позичання коштів. Я стверджую, що той масштаб дірки, який є зараз в бюджеті, непідйомний з точки зору безпечного отримання коштів. Не можна позичити. Інакше кажучи, записані видатки залишаться на папері видатками. Їх неможливо профінансувати. І не реагувати на цю ситуацію неможливо. От країна вже ж не перший рік, їй не позичає гроші. Нам не може позичити. А як же програма МВФ-у 17 мільярдів? Тоді треба зрозуміти природу валютного фонду. Мало хто хоче вникнути в це. Валютний фонд включається в роботу тоді, коли вже не позичає ніхто. Тобто, коли вже позичити неможливо. Це остання швидка допомога. Тобто, до нього звертається не з доброї ситуації. Бо якби можна було спокійно позичати, то ніхто б не звертався до валютного фонду. А тут звертається до валютного фонду, коли не позичаєш вже. І коли виникають ризики дуже неприємних форм позичання. Я сподіваюся, поки що Україна не перейшла межу такого неприємного позичання. Але
Тобто тут тривоги поки що немає, але, наприклад, сигнал є вже, наприклад. Сигнал, наприклад, те, що місія тут довго тривала, тут це теж сигнал? Це теж є сигнал, ми його окремо прокоментуємо. Але от є таке поняття, я називаю його фахівці монетизація ОВДП. 40 мільярдів гривень – це приріст портфелю ОВДП у власності Національного банку України. Я думаю, що фахівці дуже розуміють, про що йде мова. Бо це не банк. Цей банк придумує гроші. Я ще раз хочу наголосити, не перейдено тут таких ось критичних меж, але це неприємний сигнал. Як і той сигнал, про який ви згадували. Продовження два рази роботи місяці – це сигнал того, що є питання, на які країна має дати відповідь. Бо не проблема закрити дірку, проблема позбутись дірки. Сьогодні з'явилася така цікава стаття «Український тупік», я от мовою оригіналу, Олександр Карпець для Главкома. Ну, це відомий автор, він письменник, але зараз займається трохи такими журналістськими речами. Можна погоджуватися з тим, що він пише, можливо, ви чули такого автора, можна не погоджуватися. Але от привернуло увагу один уривок якраз про МВФ в цій статті «Український тупік». Я зачитаю вам. Тот факт, что МВФ попал в необычную для себя ситуацию, подтверждается в частности и затянувшейся работой миссии фонда. Понять чиновников МВФ можно, поскольку в Украине сложилась непредсказуемая ситуация, а перспективы более чем туманные. Ведь программой сотрудничества Украины и МВФ не было предусмотрено ни войны, ни разрухи. Даже пересмотр программы с учетом этих факторов проблематичен, поскольку такого опыта нет. В последнее время часто говорится о возможной организации международной помощи Украине, по примеру плана Маршалла или Ленд-Лиза. Но дальше розговорів, діло поки не йде. Ну, це просто витримка про МВФ, про складну ситуацію, про досвід роботи Міжнародного валютного фонду. До речі, там також є така цікава, знаєте, підміна понять. МВФ інколи називається Вашингтоном в лапках, який ніколи і зараз не зможе припинити будь-яке фінансування. Ну, є заяви МВФ з приводу того, що армія не може фінансуватися з цих грошей. А чи насправді фінансується, чи не фінансується? Ой, ви такий клубок дали великий. То давайте почну з кінця. По-перше, треба розуміти, що таке бюджет. Там нема, майже нема таких так званих цільових доходів, цільових коштів. Уявіть собі, що є 5 відер води, ви злили в одну бочку. Потім з тої бочки ви направляєте кудись гроші. Хто може сказати, з якого відра пішли гроші? Це ящик, куди кидаються кошти і потім по різних каналах йдуть. Тому задача валютного фонду не якийсь напрям фінансувати, а фінансувати розрив. І, до речі, в меншій мірі розрив пов'язаний з бюджетом. Основний розрив, який фінансує Міжнародний валютний фонд, є так званий платіжний баланс. Тобто його партнером є Національний банк України. Другий аспект, який ви підняли. Проблема, яку переживає країна, вона зумовлена не тільки і не стільки ситуацією на сході України. От ми порахували, це 30 мільярдів гривень. Ви говорите, що уряд пропонує трошки менше вже навіть. Так виходить, що уряд прикривається по сходом 20... і антитерористичну операцію? От ви зараз ще щойно це сказали. Хочу наголосити. Так. Проблема сходу достатня для того, щоб реагувати. Скільки відсотків це достатньо, от, на вашу думку? От скільки в проблемах кризи української антитерористичної операції? Я не буду все рахувати до кінця. До кінця не буду рахувати. 69 мільярдів гривень. Написано дефіцит бюджету. Плюс 39, той же дефіцит, він є в додатку до бюджету, але він не відбитий як дефіцит. Я округляю. Оці ОВДП, як це 110 мільярдів гривень. Так. Плюс виникає проблема, зараз 30 мільярдів. Це 140 мільярдів. Далі. Крім того, є деякі інші статті видатків, які передбачені в бюджеті. Наприклад, капіталізація банків, яка оцінюється не десятками, десятками мільярдів. Плюс, ви чули постанову уряду про повернення ПДВ облігаціям внутрішньої державної позики. Я не хочу навіть збивати це докупи, бо я не збив не все. Ці проблеми створювалися роками. Але мені свідчить про серйозність проблем, що розрив є дуже великий. А я ще раз згадаю цифру, що уряд пропонує збільшити фінансування через ОВДП із 39 до 109 мільярдів, на 70 мільярдів. Цифра серйозна. І коли ми говоримо, справді, для МВФ не очікувалися видатки, пов'язані з війною, і ніхто їх не прогнозував. Бо ніхто нас не міг собі уявити, що Україна колись буде втягнута в збройний конфлікт. Проблема не зводиться виключно до АТО.
Навіть без ситуації, зато треба реагувати. Я наголошую на цих речах вже не перший рік. Бо настав час, коли неможливо не приймати рішення. Їх треба було приймати ще 5 років назад. І не допускати розгортання, нарощування проблем. Ніколи не пізно зупинитись, бо коли ви згадали слово про тупик, то не буває тупикових ситуацій. В тупикову ситуацію заводять. І з будь-якої типу тупикової ситуації вихід. Єдине, не треба сподіватися на диво. Вихід ситуації потребує дій. І коли, в тому числі з боку українського парламенту. І жодна заява про наміри, про перезавантаження, про вибори не мають права бути підставою для неприйняття рішень. Непростих рішень. Бо, на жаль, простих рішень вже цієї ситуації немає. Віктор Пинзенник, народний депутат України. Зараз ми можемо запропонувати вам, глядачі, подивитися найцікавіше з сьогоднішнього виступу брифінгу Арсенія Яценюка, прем'єр-міністра України. Після того повертаємось в студію і продовжуємо обговорення якраз от цих бюджетних ініціатив. Звертаюсь до всіх членів парламенту, незалежно від їхнього політичного окрасу та бажання виграти на наступних парламентських виборах, прийти в четвер в Верховну Раду України і проголосувати за ті закони, які необхідні українській державі. Ми пропонуємо додаткове фінансування для українських збройних сил, Національної гвардії і всіх задіяних в антитерористичній операції 9,1 мільярда гривень. До кінця поточного року ми передбачаємо суму в розмірі 3,3 мільярда гривень на відновлення знищеної інфраструктури Сходу. Народні депутати України і члени Кабінету міністрів всі будуть сидіти на голому окладі. Мінус 400 мільйонів гривень по центральним органам виконавчої влади. На 70% ми скорочуємо витрати на утримання всіх контролюючих органів і інспекцій. Зараз ми хочемо додатково зробити те, що не вдалося зробити 4 місяці тому, за відсутності голосів в парламенті. Це додаткові рентні платежі на нафту, на газ, на те, що є надприбутковим. Ну, от так якось це все було. Я тільки хочу, я може, ви не любите говорити про якісь популістичні речі, але я хочу звернути просто увагу на те, що сьогодні офіційна газета Верховної Ради «Голос України» оприлюднила таку інформацію, що 120 депутатів Верховної Ради в другому кварталі цього року отримали з державного бюджету компенсацію для оренди житла або винайму готельного номера. І там не бідні люди, вас там немає, я перевіряв. От не бідні люди, Володимир Продевус, регіонал, Артем Щербань, екс-мер Одеси Едуард Гурвіц, Олександр Єфремов, ну і так далі. Про які голі оклади говорить Арсеній Петрович, якщо от ці рішення продовжують прийматися із бюджету? Ну, я розумію, що це там не якась дуже надзвичайно велика сума, але все ж таки 120 народних депутатів. Я проводив цей закон, який передбачав публікацію даних для того, щоб суспільство мало можливість бачити. От ми зараз бачимо і знаємо. І це дуже добре, для того, щоб кожен міг оцінити не на словах, а ділі поведінку. От дуже важливо, я хочу ще наголосити, якщо хтось думає, що тут можна якесь чарівне просте рішення провести і прикриватися невідомо чим, що ми вийдемо з ситуації, це неправда. Ситуація є непростою. Вона розв'язана, але вона потребує непростих рішень. Ці рішення надзвичайно важливо доповнити рішення, які стосуються самообмежень. І в першу чергу треба з них починати. Питання тут не в сумах, питання тут в моралі. Це морально? Ну, дайте оцінку. Слово «мораль» недопустимо до тих речей, які, особливо для людей, які займаються бізнесом, які немало заробляють. Що я маю на увазі з точки зору моралі? Влада має починати з самообмежень. В тому числі народні депутати України, в тому числі міністри, в тому числі ті, які не потрапили під обмеження максимального розміру пенсії, перекриваючи рішеннями самого гуманного Конституційного суду України. Тому що це елемент моралі. Не можна вимагати від суспільства поведінки, якщо ти не починаєш з себе. Тому для мене абсолютно очевидні речі, які, до речі, я про них писав ще
в 2009 році, коли мені довелося приймати своє політичне рішення, будучи в Міністерстві фінансів. Починати треба з себе. Ніколи суспільство, важко зрозуміти суспільству поведінку влади, яка не починає з себе. Тому це у має... Ваша публікація, я переб'ю, називалася, по-моєму, що це якось так страшно, смерть України, чи нам прийде смерть? Не було такого. Нагадайте, будь ласка, це відомо було. Публікації, бо це взагалі не була публікація, це була доповідна записка міністра своїм колегам, членам уряду на необхідність реакції, коли країна була зовсім іншій ситуації, не мала боргів. Бо на той час борги були на порядок менше, ніж зараз має країна. Ну це правда, що ви тоді сказали такі слова, я не хочу приймати в цьому участь, чи такого не було? Ну, опубліковано все. Там, скажіть ще ні, раз. Ні, там такого не було. Не було. Це була спроба привернути увагу, я не думав про відставку, я думав про те, як заставити, спонукатись колег, змінити позицію по бюджету, переглянути і прийняти новий бюджет. Але вернемось до нинішніх подій, бо це, на жаль... Я не хочу, щоб складалося враження у тих, час, хто не слухає. На жаль, що... час вже втрачено. Так. Це проблеми наростили. Вони зовсім, масштаби їх зовсім інакші, ніж були у 2009 році. Але, знову ж таки, їх треба розв'язувати і приймати рішення, які стосуються як доходів, так і скорочення видатків. В першу чергу, і в тому числі, видатків влади. Добре, це справедлива ідея ввести так званий воєнний податок у 1,5% з зарплати кожної працюючої людини? Мабуть, після от того, що я зачитав, мабуть, після треба компенсацій було... для ну, для мене такі речі очевидні. Що таких речей немає права бути в країні, і сьогодні люди мають зобов'язані зробити правильний політичний вибір, який відбудеться восени. Бо я переконаний, що дострокові вибори парламенту будуть. Але я хотів би, щоб суспільство добре розуміло. Знаєте, я не звик говорити щось інакше про речі, які мають свою природу. Всі податки платять населення. Неправда, коли говорять, що хтось платить податки поза спиною населення. Всі податки, включаючи головне джерело бюджету, ПДВ, це податки, які платять громадяни України. Бізнес тут при правильному застосуванні податку виконує агентські функції всього-навсього. Якщо виникають проблеми країни, ніхто, крім нас, громадян, ці проблеми не вирішить. Якими податками це не робилося. Тепер виникає питання інструментів. Можна сперечатись про інструмент, яким це має бути. Але в нас є проблема, в тому числі, проблема війни. Це неочікувана проблема. І треба знайти спосіб, яким чином ми маємо дати відповідь на це питання. Ніхто за нас цього питання відповіді не дасть. Ні США, ні Європейський Союз. Вони можуть нам допомогти. Міжнародний валютний фонд може допомогти нам. Але якщо ми не будемо приймати рішень, включаючи все населення, я думаю, що ми не знайдемо відповіді на питання. Дуже важливо тут чесно говорити суспільству. На жаль, я рідко чую чесну розмову з суспільством. Дуже багато політики недооцінюють людей. Вони не вірять їм, вони бояться їх, вони бояться говорити з ними чесно. А я переконаний, що як ніколи потрібна чесна розмова з суспільством. І не тільки чесна розмова, чесна поведінка. То, що ви підтримаєте в руках, це якраз елемент того, як поводитись не можна в нинішній ситуації. Що тут, коли ти хочеш приймати... Я от тут вас переб'ю, чесність, красиве слово. Минулої п'ятниці, по-моєму, міністр Шлапак так підтримав Арсенія Яценюка у Верховній Раді перед тим, як чи після того, як він сказав про свою відставку, заявив, що з з 1 серпня не буде чим платити армії. Ну, така чесність кому потрібна? Вона демотивує всіх і в армії, і не в армії. Я не хотів. Розумієте, тут чесність не дуже хотів би коментувати те, що звучало, бо деякі фрази в залі Верховної Ради звучати не мали права. Не мали права. Справа в тому, яка... Коли ви говорите про чесність просто, що ви маєте на увазі? От якщо... Ну, мені здається, що слово чесність не має двоякого трактування. Або воно є, або його немає. Тобто, чесно говорити... Завдання чесності чесно говорити це... правда. Це прогрес, якийсь рух вперед, чи завдання чесності це просто шокувати? Ну, мені здається, що тут не може бути двоякого трактування. В політиці це Теж однозначно. Ну, знаєте, не чесність. Може бути, ти вдома чесний, а прийшов в зал Верховної Ради,
Там якась інша правда буде. Не може бути. До мене досі шокує теза, коли кажуть, з економічної точки зору ти правий. А з політичної – ні. Та немає двох істин. Не буває двох істин. Якщо правильно з економічної точки зору, то політик не має права вести себе так, яке суперечить законам економіки. То, що ви тримали в руках по списку депутатів, серед яких є далеко не бідних людей, це якраз приклад неморальної, нечесної поведінки. Дуже важко йти до людей з такими зразками поведінки. Але саме тому має відбутись те, що має відбутись. Влада має бути перезавантажена. І тому мають бути відбуті дострокові вибори. Єдине, що мені хотілося б, я не знаю, вже, мабуть, про це треба говорити і кричати. Дорогі співвітчизники, бійтесь популізму. Популізм не робить людей заможними. Популізм заганяє Україну в глухий кут. Популізм робить людей бідними. Робить людей заручниками від подачок, які будуть давати чиновники. Тому від нас всіх залежить від того, хто буде приймати рішення. Рішення спрямовані на вихід ситуації, бо вихід є. Треба правильні професійні дії. Ви будете в четвер голосувати на позачерговому цьому засіданні? Я представник політичної команди, яка голосувала за включення. Проект не був включений в порядок денний, на жаль. Його навіть не розглядали. Його включати можна скільки завгодно. І я вважав, що уряд мав наполягати на включенні. Тим більше, що в Україні вже це практикувалося не один раз. Дуже важливе рішення. Наполягається кілька разів. І я вважаю, ми можемо говорити про необхідність пошуку іншого варіанту рішення. І фракція «Удар» наполягала на тому, щоб деякі рішення були замінені. Ми готові шукати замінник таким рішенням, але я хочу висловити принципову позицію, що країна потребує непростих рішень. Ситуація вимагає дій. На цьому, мабуть, все. Віктор Пінзеник був гостем студії «Хорошого дня». Я хочу сказати, що глядачі, ті, хто дивився цей ефір, вони мають знати, яка зараз тут емоційна атмосфера була. І я дійсно, Віктор Михайлович, відчув, що в те, що ви говорили, ви вірили і ви були відвертим. Я вам дякую за відвертість. Спасибі. Це був «Хороший день». Найвідвертіша програма на телеканалі «Бізнес». Ось так. На добранчі.